Ужгородці незадоволені роботою муніципального транспорту. Містяни скаржаться на якість обслуговування, яке не відповідає ціні за проїзд. Дорого. Дорого. Досить було би 5 гривень. Тому що маленький Ужгород, маленькі, як його ці відстані малі. Так, тобто, як в Одесі по 5 гривень. В Одесі по 5 гривень. Ми тільки що прийшли з Одеси, там по 5 гривень. І великі відстані, ви самі бачили. Ну, якщо порівняти з Києвом, бо я з Києва, то велика різниця. У Києві ліпші якість маршруту, ніж в Ужгороді. Оце те, що зрівняло. Недобре те, що ті маршрутки, які вже вижили свій час, вони не завжди миті, завжди частіше всього переповнені. От, люди не дуже одягають, а якщо і одягають маски, але носять їх поверх дихальних органів, то це результат зовсім малий. На самом ділі дуже дорого, серйозно. І я, наскільки знаю, для школярів так само, там вроді йде 5 чи скільки гривень. Поки мер має відношення до найбільшого приватного перевізника в Ужгороді, до того часу він і буде керуватися інтересами цього перевізника, не інтересами мешканців Ужгорода. От звідси і проблема, що старі автобуси не міняють на нові, що ціна зростає, що постійно з міста викачуються кошти за пільгові перевезення. Вартість проїзду в ужгородському транспорті – одна з найбільших в Україні, хоча маршрути в місті коротші, ніж у інших обласних центрах. А підвищення якості перевезень від зростання ціни люди так і не відчули. У нас маленьке місто, у нас немає таких великих відстаней, а от ціна у нас одна з найбільших в Україні. Якось нелогічно воно виходить і принаймні збільшення ціни має за собою тягнути покращення громадського транспорту. Поки що ми цього не бачимо. Ми бачимо ці ж облізлі автобуси, які можуть зупинитися в будь-який момент. До каденції міського голови чинного Богдана Андрієва його підприємство АТП 12007 належало лише 4 маршрути з 18 по місту. Після того стало вже 9, коли він прийшов до влади. Тобто леву частку маршрутів почав він контролювати і здійснювати перевезення. Спочатку він акції фірми переписував на свою дружину і дочку, потім ще на невідомих підставних осіб. Тобто, але зв'язок дуже легко прослідковується. Відповідну програму фінансування компенсації за пільговий проїзд міськими автобусними маршрутами на 2021 рік нещодавно прийняла Ужгородська міська рада. Запроваджена була така схема, це паралельно із тим, коли Богдан Андрієв став мером, буквально там через півроку, через рік, була запроваджена схема компенсації перевізникам перевезення пільгових категорій. Якось так сталося, і цифри кажуть про те, що щороку, відколи ця система була запроваджена, фірма родини Богдана Андрієва почала отримувати найбільше компенсацій. Насправді на маршруті не більше 12-13 автобусів перебувають. Інші автобуси, які ми купили з вами за наші кошти, вони просто перебувають на стоянці, на зупинці АТП міського голови. 32 мільйони гривень передбачено з міського бюджету компенсації перевізникам у 2021 році. Там 32 мільйони – це така сума, що пенсіонери мали постійно їздити туди-сюди, щоб на цю суму не їздити. Але це в мері нікого не хвилює. Основна задача їхня – чим побільше коштів з міського бюджету перевести на наближені фірми. Спішить до кінця каденції, хоче встигнути зафіксувати ці кошти, щоб ще на наступний рік 32 мільйони гривень перевізникам приватним дати. Тим більше не таємниця, що найбільшим приватним перевізником є фірма, наближена до родини діючого мера Андрієва. Його мотиви зрозумілі, але ці мотиви невигідні і не потрібні місту, тому що ужгородцям вони несуть шкоду. Ці 32 мільйони гривень можна було б направити на підтримку комунального підприємства, закупівлю нових автобусів, але тоді мер не буде мати причин переводити кошти приватникам. Крім того, маршрути нових автобусів незручні для містян та довготривалі. Наприклад, там 18-24, там з нового району на БАМ чи на Краснодонців їхати годину-півтори. І, а не на зручні, на давно сприятливі для ужгородців маршрути, на 14 їх не поставили, на 3, на 8, 58. Ось, це тільки для того, щоб не перебивати собі бізнес, своїй фірмі АТП. Варто додати, 27 нових автобусів «Електрон» закупила міська рада за 5 років. Це третина від потреби містян. Виходить, ще 10 років ужгородцям потрібно чекати, аби муніципальний транспорт запрацював наповну. Але ж їздити треба щодня уже.